Шаную, пам'ятаю, біжу. Забіг, присвячений загиблим воїнам, у Дніпрі організували вдруге. Цього року тут більше сотні учасників і учасниць. На футболках у бігунів наліпки із прізвищами героїв. У Максима Гарманова та Сергія Луцького таких наліпок 9 на 2. Чоловіки біжать за побратимів зі своєї роти. Кожного знали особисто. Я біжу, це свято, ми тут зустрілися з товаришами-побратимами. Ми згадуємо про хлопців, займаємося здоров'ям, біжимо, пропагуємо здоровий спосіб життя і в той же час пам'ять про загиблих хлопців. Тому що потрібно пам'ятати, що свобода вона не дається безкоштовно і за неї потрібно завжди платити. Це важка місія чи навпаки легка? Вам біжати, бігтиметься за 4 дні і ви 5 легко, як ви думаєте? Я думаю, що легко не буде, але це не головне. Легко або важко. Головне – добігти. Міля пам'яті, ну це американська традиція, тобто це 1 кілометр 600 метрів. Для дітей, якщо будуть діти, це буде коротка дистанція 500 метрів. Якщо хтось визначився, він заздалегідь подавав заявку з іменами, але багато хто не визначився і тому вони вже беруть таку наклейку. Я не обирав, за кого біжати, бо я вважаю, що якби всі воїни вони якби рівні, тому я не обирав. Я просто захотів пробіжати марафон, я люблю бігати. Вадим та його подруга Маккензі приїхали із Харкова спеціально, аби взяти участь у забігу. Запропонувала взяти участь саме американка. Чому я вирішила приїхати сюди на забіг? Вшанувати полеглих бійців. Це точно, це єдина причина. Ми якби одразу ми шануємо воїнів, які загинули, і також ми якби біжимо. Це якби знаєте, це рух вперед. Якби тому мені подобається ця ідея. Думав на секунду собі, що треба стерти ту падлу з землі. Після фінішу відзнаками нагородили трійку бігунів-прапороносців, наймолодшого учасника та рідних загиблих. Це наш майбутній Володимир, мабуть, князь Володимир. Так. Я тебе вітаю, друже. Все, дякую. Дякую всім. Слава Україні! Георгій Марков, Оля Василець, Андрій Сергєєв, Олександр Височин. Новини 9 каналу.